1 жовтня у залі Тячівського районного будинку культури Тячівська дитяча школа мистецтв дала концерт з нагоди Міжнародного дня музики. Для юних талантів це був перший сценічний виступ після вимушеної перерви через карантинні обмеження. Цього ж дня, за доброю традицією, до учнівських лав урочисто прийняли 46 першокласників. Серед них – майбутні музиканти, танцюристи та художники. Позаду у них – вступні іспити, попереду – нелегке навчання. Ми традиційно проводимося в школі, тобто ми робимо таку своєрідну посвяту першокласник, які в цьому році прийшли навчатися в нашу школу. Це і музиканти, і художники, відділ хореографії, поповнився ми новими учнями. От ми робимо для них такий показовий концерт, тобто показуємо тих діточок, котрі вже навчилися в нас грати на музичних інструментах, співати, освоїли нотну грамоту і так далі. От, і ми хочемо показати це для батьків і для тих першокласників, що вони мали за основу то, що ми від них хочемо і чого ми можемо їх навчити. У Тячівській дитячій школі мистецтв навчаються 270 учнів. З них 158 опановують гру на різних музичних інструментах, інші – хореографію та образотворче мистецтво. Навчальний процес у закладі розпочався, як зазвичай, 1 вересня. Однак керівник закладу каже, цьогоріч у зв'язку з епідеміологічною ситуацією учнів поменшало. В цьому році ми трошки контингент поменшили. Можливо, це зв'язано із кадровим питанням частково. Частково із цим коронавірусом, яким сьогодні переживає все людство. Ну, надіємося в майбутньому, тому що школа дозволяє набрати і більших дітей. У нас в цьому році завершилися практично всі ремонти в школі. Школа має сьогодні сучасний вигляд, ми маємо достатньо приміщень. Ми маємо всі умови створені для того, щоб проводити якісну і продуктивну роботу із учнями. Вітання з Днем музики викладачі та учні школи приймали від міської влади. Від імені міського голови і всієї громади, себе особисто, хочу привітати вас з цим святом. Побажати вам, в першу чергу, міцного здоров'я, наснаги, творчих злетів, першачка, відчути ті чудові миті, якими надихає вас музика, і розвивати в собі майбутнього митця, музиканта – це надзвичайно складний шлях. Але я вам бажаю успіху. Тячівська школа мистецтв і прекрасний колектив зробить все для того, щоб виховати справжніх музикантів, хореографів і митців. Багатьом викладачам закладу вручили святкові відзнаки, а юні артисти демонстрували свою майстерність та таланти. Грали на фортепіано, скрипці, баяні, саксофоні та гітарі. Співали та танцювали. Викладачі кажуть, хай не кожному з учнів судилося стати відомим музикантом чи художником, але поза сумнівом, мистецька освіта – великий плюс для розвитку дитини. Це є духовне збагачення, культурне. Дітки самостійно і впевнено можуть почувати себе на сцені, творчо розвиваються, можуть показати свої роботи на міжнародних конкурсах. Також вони є переможцями різних міжнародних конкурсів, проводять свій вільний час з користю. На завершення свята першокласникам вручили символічні медалі. Наступного року вони вже вітатимуть зі сцени новачків. А педагоги школи мистецтв сподіваються, що надалі епідситуація дозволятиме дітворі навчатись у звичному режимі та частіше виступати на сцені.